щоб вона нас завжди проводила до своєго сина. Формується по 5 чоловік. Чати з Богом і в серці розквітає Вінниць. І разом Аве Марія. Посланий Богом у місто в Галілеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Я знайшов в Ісусі правду, яку завжди шукав. Знаєте, ми молоді більше шукаємо, щоб було чесно, було справедливо. Чесного друга, справедливу подружку. Тобто є в нас таке прагнення, особливо в молодих, знайти оцю правду. Прошлий тиждень читав папу Франциска, який сказав такі слова. Може ви підтвердите, але він говорив про молодь. Молодь хоче, щоб до них говорили прямо, без розповідей, незрозуміло про що. Говорили без брехні і без лицемірства. Моєму друге святе сімейство, вже святе теж сім'я Святої Терези. Є теж третя сім'я. Але чи вона свята, то це від нас залежить. Ми тут зібрані. Тому що ми тут творимо Божу сім'ю, Божу спільноту. Ми всі є брати і сестри. В Христі маємо ту саму гідність. Бог є нашим батьком. Церква – це наша матір. Розумію, що не кожен з нас має таку благодать, що живе в святому сімействі. Хоча є теж і такі, тому та наша молитва зараз, наш молебен, наше вшанування мощених буде спрямоване, власне, в такому дусі молимося за наші сім'ї. Якщо вони є місцями, де ти досвідчуєш правди, любові, то дякуй за це Богу, бо то є Божий дар. Свята Трійця – єдиний Боже. Амен. Свята Тереза, яка боролася зброєю, молитвою і жертви. Уособлення, пробачення і миру. Свята Тереса, свідку Христа, слуги і святості. Заходимо з правої сторони, якщо стоїмо до вівтаря лицем, і виходимо з лівої, і так довкола всі пройдемо. Хоч навколо стільки зла, да мене.